Кропивницькому водій маршрутного таксі відмовився безплатно вести військового, який показав посвідчення учасника бойових дій. Боєць каже, що такі випадки в місті не новина. Йому, зокрема, водії відмовляли вже 6 разів. Цього разу конфлікт виник в мікрорайоні Балашівка. Утім, цій історії був все ж таки хеппі-енд. Наші колеги з Кропивницького розкажуть подробиці. Ярослав служить з 2014 року. Чергував на блокпостах, охороняв громадський порядок у містах, звільнених від окупантів. Розповідає, конфлікт із водієм маршрутки стався у мікрорайоні Балашівка. Чоловік повертався додому ввечері. Зупинив маршрутку, маршрутка зупинилася не одразу, проїхала метрів 200-300. Я підбіг, зайшов, показавши водієві посвідчення учасника бойових дій, на що він сказав, що ви задовбали тицяти дулі, понакупляли ОБД. Водій вказав Ярославу на двері і відмовився їхати далі. Тоді за військового вступилися пасажири. Під час перепалки цієї словесної він сказав, що я сам там був. Кажу, якби ти там був, так та, кажу, не реагував би, кажу, мовчки, кажу, довіз би, ще й спасибі сказав би. Після того, як Ярослав написав про інцидент на своїй сторінці у Фейсбуці, до нього зателефонували з транспортного підприємства і перепросили. В управлінні транспорту міськради пообіцяли все з'ясувати. Підготовили лист на підприємство перевізника, щоб підприємство нам надало роз'яснення, які вони вжили заходи до водія, розібралися в даній ситуації. Буде зустріч безпосередньо з учасником АТО, водієм та керівником підприємства. У міськраді кажуть, випадки, коли пасажири пред'являють фальшиві посвідчення учасника бойових дій, не поодинокі. Напередодні один чоловік показав водієві кольорову ксерокопію, нібито посвідчення учасника АТО. За словами ж Ярослава, він розуміє, що міська влада не відшкодовує маршрутникам гроші за пільгові перевезення. Проте військовий радить обстоювати свої права законним способом і не порушувати прав пільговиків. Це вже 6-й випадок, коли його відмовився вести водій маршрутки. Андрій Хоменко, Сергій Михайлін, Олександр Донцов, Анатолій Пасистий. Новини на Першому.